На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 5 дітей – 3 хлопчика та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 100 грамів, найменша – 3 кг. Сьогодні відкривається виставка творчих робіт учнів та випускників різних років Хмельницької художньої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомила мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. За її словами, виставка приурочена 50-річчю школи. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 15-й годині. Кращі роботи випускників та учнів школи. В великому залі представлено біля 70 творів рисунки, живопису і інші роботи на папері, а також батік і живописні роботи. До 20 скульптур на другому поверсі. В одному залі буде представлено ветинанки, гобелени, батік, а в іншому – кераміка, лялька, мотанка і різні види гобелену. Детальніше про творчість учнів художньої школи дивіться у наступних випусках новин. Президент Петро Порошенко призначив голову Віньковецької районної адміністрації. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Згідно розпорядження президента, головою Віньковецької районної адміністрації стане Олександр Коцемір. До свого призначення він працював у Віньковецькій районній дитячій школі мистецтв. Без світла та води сьогодні залишаться мешканці вулиці Польової та Інститутської, що в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства Хмельницького обленерго Іван Глабчастий. За його словами, відключення пов'язано з ремонтними роботами. Проведуть його з 9:00 до 13:00. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось.